Нове покоління одного з бестселерів українського ринку, стильний хетчбек Renault Sandero, вийшов у продаж зі стартовою ціною 103 тисячі 700 гривень. Новий дизайн, відчутно покращені матеріали салону і збагачений перелік опцій. Новий Sandero при цьому буде пропонуватися з непоганим вибором моторів та досяжною ціною. Базова версія – це 1,2-літровий мотор з механічною КПП і, крім стандартних для класу опцій, вже на старті є кондиціонер, аудіосистема і дві подушки безпеки. Офіційний імпортер Renault Україна анонсує, що в наявності є дизельний мотор і версія Sandero з заводською газобалонною установкою. Але головне – цей автомобіль став справді кроком уперед і в плані дизайну, і в плані матеріалів. На український ринок повноцінно вийшов сильний гравець у сегменті компактних кросоверів. Нове покоління Renault Sandero Stepway. Новий дизайн з підкресленими кросовер-деталями, відчутно покращені матеріали салону і збагачений перелік опцій. Новий Stepway при цьому залишається економічним міським кросовером з непоганою стартовою ціною – 118 тисяч гривень за базову версію. Але це 1,6-літровий бензиновий мотор з механічною КПП і, крім стандартних для класу опцій, вже на старті є кондиціонер, аудіосистема і дві подушки безпеки. Офіційний імпортер Renault Україна анонсує, що в наявності є дизельний мотор і версія Stepway з заводською газобалонною установкою. Але головне, що цей автомобіль став справді кроком уперед і в плані дизайну, і в плані матеріалів. На українському ринку французьке поповнення. Офіційний старт продажів нового покоління одного з найпопулярніших на наших дорогах автомобіля Renault Sandero. Новий дизайн і збагачена комплектація, аж до опційного тачскрін-монітора і GPS-навігації. 4 мотори на вибір і збереження усіх практичних аспектів, які принесли Sandero популярність на українському ринку. З 11 по 14 квітня по всій дилерській мережі Renault в Україні пройдуть презентаційні заходи в форматі відкритих дверей, на яких усі бажаючі зможуть протестувати і Sandero, і його кросовер-версію Sandero Stepway. Дуже лояльний за ціною, але набагато якісніший у новому поколінні автомобіль. Цієї весни компанія Renault випустила на український ринок новий седан Fluence, і він став кроком уперед порівняно з попереднім поколінням. Новий і дуже прогресивний дизайн у новітньому концептуальному стилі марки, набагато якісніші матеріали, збільшений салон і розширений список опцій. Причому вже у базі 6 подушок безпеки, посилена підвіска, електропакет, USB MP3 і ще досить великий перелік опцій. І стартова ціна усього 156 тисяч гривень, що для автомобіля з таким рівнем комплектації справді демократично.